Отже, окупанти знову обстріляли центр Харкова. Нині в обід місто накрили градами, щонайменше 5 людей загинуло. Не замовкає зброя на Донецькому та Луганському напрямках. Хоча йти у масштабний наступ, там російській армії не під силу, переконують у Міноборони. Долітають ворожі ракети і до Київщини, де продовжують розбирати завали у знищенні Бородянці. Тим часом на Росії взялися шукати чергові теорії змови і видаляють радянський мультфільм. Чому та яким був цей 53-й день спротиву московській навалі? Ірина Сисак розкаже більше. Не я б'ю, верба б'є. У воєнну вербну неділю для окупантів у нас верба особлива. Вітчизняна реактивна система залпового вогню нещадно б'є ворога вже 53-й день війни. Вітання передають артилеристи. Ворог продовжує зазнавати втрат, наче то в українській землі. За останню добу російських військових стало ще на 200 менше. І тепер убитих 20 300 окупантів. ЗСУ знищили 773 ворожі танки, понад 2000 бойових броньованих машин. Нищать московитів не лише на землі, а й у небі. Збили окупантський літак та вертоліти ще 5 безпілотників. Одного з них, російського «Орлана», успішно приземлили на Донеччині. Під ворожим вогнем нині Харків. В обід росіяни ударили по центру міста. Щонайменше 5 людей загинули, ще 13 поранені. Гатили з градів. Обстріли Харківщини не припинялися. Минулої доби били 23 рази, зокрема по житлових районах міста. Ворог зрозумів, що підступитись до міста Харкова він не може. Наші збройні сили міцно тримають свої позиції. І по деяким напрямкам рухаються вперед, і він продовжує тероризувати наше цивільне населення і завдає ось таких ганебних обстрілів по житловим районам. Ворожої атаки вранці зазнали бровари на Київщині. Через удар по інфраструктурі перебої з електро- та водопостачанням, але обійшлося без жертв. Прошу зберігати спокій. У запеклих боях нині Донеччина і Луганщина. Вночі кремлівські війська обстріляли Сєвєродонецьк. Горіли 4 багатоповерхівки. На ранок вдарили по Кремінній. Вдень вгатили у центр Золотого. Двоє цивільних загинули. Місцева влада закликає людей евакуюватися. Там вже і руйнувати майже нічого. Більшу частину житлового фонду ворог знищив за останні півтора місяця. Однак обстріли нашого наймолодшого в області міста не вщухають. А все тому, що хочуть, але не можуть. Попри прогнози агресивнішого вторгнення, розгорнути широкий наступ на сході окупантам нині не вдається. Бо збройні сили дають відсіч, переконують у Міноборони. Вони готові і вони накопичують там і зусилля свої, і людей. І вони і медичну інфраструктуру підтягують, і боєприпаси вони стягують. Але їм поки що не вдається розпочати цей другий агресивний етап. Просто тому, що збройні сили України потужно їх стримують. Українські бійці продовжують стримувати російську навалу і в Маріуполі. Ворог вимагає від захисників скласти зброю і здатися в полон. Ті відчайдушно тримають оборону і на поступки не погоджуються. Як деблокувати Маріуполь та врятувати людей, ніяк не знайдуть рішення на Банковій, каже президент. Вплинути можна двома шляхами. Або партнери дадуть Україні свою необхідну, важку зброю, літаки, причому без перебільшення, негайно, щоб ми могли знизити тиск окупантів на Маріуполь і деблокувати його. Або переговорний шлях, на якому також роль партнерів має бути визначальною. Водночас у Генштабі припускають, Росія готується провести в Маріуполі десантну морську операцію. Ворог штурмує порт. Ведеться підготовка підрозділів 810-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти до проведення десантної морської операції. Інформація наразі уточнюється. А для цивільних окупанти приготували хліб і воду. Таку гуманітарку роздають маріупольцям. А ще перепустки, без яких не зможуть пересуватися містом. Домовитися про гуманітарні коридори з Маріуполя владі не вдається. А як добивали поранених цивільних, родичам розповідають російські окупанти. Служба безпеки перехоплює розмови і документує для доказів у судах. Лежить баба, короче, какая-то. Башка простріляна, короче, лежить, дергається. Я говорю, що це за хуйня? Вони говорять, типа у неї брат
Азові, там что-то этот самый, короче, она тут что-то начала, короче, хуйню, короче, какую-то пародию. Он еще раз стрельнул, она еще лежит, дергает. Короче, он еще раз стрельнет, все. Розбирати завали продовжують у Бородянці на Київщині. З-під зруйнованих будинків уже витягли понад 40 тіл. А от знамениту місцеву шафу з керамічним півнем, які вціліли після ворожого обстрілу, з Бородянки нині передали у Музей Революції Гідності, будуть експонатами. Не в музей, а на смітник у неділю вирушив бюст радянського маршала Жукова. Така от декомунізація. Погруддя демонтував спецпідрозділ «Кракен». Постамент підписали патріотично, голову вивезли на звалище. Синьо-жовтий стяг сьогодні підняли над тимчасово окупованим Херсоном. Те, що він український, нагадують оркам місцеві. І на завершення новини з Запорєбріка. З Ютубу Росія панічно видаляє радянський мультфільм 1973 року. Мульт «Скарби кораблів, що затонули», здається, передбачив майбутнє. Головні герої пливуть на підводному човні «Нептун» до затонулого корабля із символом Z. Все ясно. Фашистський есмінець. Фашистські есмінці обозначались буквою Z. Нічого не нагадує. Паралелі із затонулою рашистською Москвою, вочевидь, бачать і на Росії, бо мультфільм зникає з Ютубу. Ірина Сисак, 5 канал.